На Олексіївці сталася стрілянина. Правоохоронці з'ясовують, хто пошкодив пам'ятний знак на честь проголошення незалежності України, а в політехнічному університеті показали, як працюють сонячні дерева. Це новини на каналі ЮА Харків, в студії Олександра Новосел. Поранений під час стрілянини на Олексіївці чоловік нині у важкому стані у лікарні. У нього травми голови, шиї та тулуба. Це травмований майор поліції, розповіла речниця поліції Харківщини Олена Баранник. За її словами, конфлікт стався між двома чоловіками. Що стало причиною цього конфлікту, зараз з'ясовують слідчі. Цю справу поліція розслідує як хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї. Це до 7 років позбавлення волі. Так сьогодні виглядає місце події. Територія ліворуч входу до під'їзду та арка огороджені білою червоною стрічкою. Ось що розповідають жителі багатоповерхівки на проспекті Перемоги. Іван Махнія каже, близько 8-ї вийшов до магазину. Лежить на землі, не на асфальті, а на землі. Лежить на землі, не на асфальті, а на землі чоловік. Ну, може, років до 40. Обличчя не видно було, бо він так закрився і качався. То в один бік, то в інший. І він кричав. Я там ішов в магазин, ну, купив хліба. Десь минув через 10, я ішов вже домой. Я пішов до магазину, купив хлібу, хвилин через 10 ішов додому, і тоді вже бачу, стоять 3 автівки поліції та швидка допомога. Це було схоже на удари палицею, слабкі, тобто криків особливих не було. На місці встановлено, що між двома громадянами, між двома чоловіками відбувся конфлікт, в результаті якого була застосована зброя. До лікарні доставлений чоловік 35 років, це поліцейський, йому сьогодні зробили операцію, стан здоров'я людини лікарі оцінюють як стабільно важкий. На місці події поліцейські також виявили чоловіка віком 41 року. Він зараз знаходиться у Шевченківському відділі поліції, з ним працюють слідчі. Більше 10 годин гасять пожежу в індустріальному районі. Там спалахнув меблевий склад. Загорілося о 6 ранку в одноповерховій будівлі по проїзду Кільцевому, розповів речник облуправління надзвичайників Ігор Лупандін. Ось відео рятувальників. Площа пожежі склала 1000 квадратних метрів. У приміщенні зберігалися меблі, вогонь гасили 6 пожежних машин та 25 рятувальників. О 7:30 пожежу локалізували. Травмованих немає. Зараз триває її остаточна ліквідація. Справу про пошкодження пам'ятного знаку на честь проголошення державного суверенітету України розслідують за статтею «Умисне знищення пам'яток історії або культури». Це до 3 років обмеження волі, говорить речниця поліції Харківщини Ольга Грабор. Про подію стало відомо сьогодні вранці. Деталі розповість Софія Цвіткова. Так виглядає пам'ятний знак на честь проголошення державного суверенітету України об 11 ранку. Камінь з табличкою розбили навпіл. По обіді його залишки прибирають комунальники. Про пошкодження пам'ятного знаку до поліції повідомили перехожі о 8 ранку. Максим Подкупай працює поруч. Каже, на роботу вийшов годиною пізніше. Так, я так зрозумів, произошло ночі. Як я зрозумів, це сталося вночі. О 9:00 ми відкриваємося, і, власне, тут вже люди ходять. Дивлюсь, адміністрація парку. Я так розумію, стоїть вже, викликає поліцію. Приїхала поліція, оформлювали, писали там щось. Цей пам'ятний знак у Харкові встановили 28 років тому. На кошти тодішнього голови Харківської організації Народного руху України Володимира Пасічника. Відтоді його пошкоджують не вперше. За останні 8 років це третій випадок. 2011-го з флагштоку біля каменю зник тризуб. Вдруге його зірвали у 13-му, каже начальник обласного управління культури і туризму Олег Яцина. Цим наказом, який я тримаю в руках від 15 жовтня 2015 року, номер 142, затверджується перелік об'єктів культурної спадщини, які взяті на попередній облік, якщо не виявлені об'єкти. Стався такий акт вандалізму. У нас там чимало відеокамер встановлено, тому, я думаю, слідство буде проведено і винні будуть покарані. Ми, як орган, який відповідає за охорону культурної спадщини, відповідно, сьогодні зранку туди були
послані відповідні люди, складено акт. На основі цього акту ми відповідне звернення в поліцію напишемо. Кожного пам'ятника є господар. Господар в даному випадку – Харківська міська рада. Справу розслідують за статтею «Умисне нищення пам'яток історії або культури». Це до 3 років обмеження волі, говорить речниця поліції Харківщини Ольга Грабар. На місці події поліцейські виявили повалений та розбитий навпіл пам'ятник та зібрали первинний матеріал. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі всі обставини події встановлюються. Софія Цвіткова, Аліна Рябченко, Михайло Воронков. Новини ЮА Харків. Тимчасово зупинити будівельні роботи на фонтані «Каскад» та провести незалежну експертизу – це вимоги групи «Сейф Харків», представники якої нині збирають підписи містян. Передати листа до мерії планують наприкінці тижня, розповіла представниця групи «Сейф Харків» Олена Рофе-Бекетова. Ми звертаємося з вимогою до пана голови Харківської міської ради призупинити будівельні роботи, що зараз ведуться на каскаді, і провести ще одну незалежну експертизу щодо можливості, технічної можливості відновити каскад в первісному вигляді. Те, що відбулося насправді, я маю на увазі зміну проєкту, і про це не було повідомлено громадськості, цього не має бути в нашому місті. Мають проводитися громадські слухання на теми про те, що відбувається з містом, що відбувається з будівлями, з парками, з територіями. Вже 10 травня ми віднесемо це звернення до Харківської міськради і будемо чекати відповідь. Про те, що після реконструкції вода сходинками не стікатиме, стало відомо у квітні. Про це повідомив віце-мер Ігор Терехов. Він опублікував проєкт реконструкції на своїй сторінці у Фейсбук. На місці каскаду будують новий архітектурний ансамбль. Це гранітні сходинки без води. Два фонтани облаштують перед підйомом на майданчику вгорі. Міський голова Геннадій Кернес пояснив, нинішня система водовідведення спричинила суви ґрунтів, тому фонтан на сходинках не збережуть. Реконструкція каскаду розпочалася 2 роки тому. На будівельні роботи, за даними системи публічних закупівель «Прозоро», з бюджету міста планують витратити майже 60 мільйонів гривень. Роздає Wi-Fi, заряджає телефон, а вночі освітлює майданчик. У політехнічному університеті показали, як працює сонячне дерево. Ця конструкція працює від сонячних панелей. Ось так виглядає дерево. Конструкція 3 метри заввишки. Тут є роз'єми для зарядки мобільних пристроїв. Дерево працює від 5 сонячних панелей, розповів ректор університету Євген Сокол. Установили це дерево 2 тижні тому. Над проєктом працювали викладачі та студенти політехнічного, а також студентка Академії дизайну та мистецтв. Конструкцію зробили за місяць. Це перший експонат проєкту «Стімпарк» наукового музею «Просто неба», каже Сокол. Зараз в університеті розробляють ще 3 таких сонячних дерева. Це проєкт, який дуже важливий, перш за все, безумовно, для Харкова і Харківської політехніки. Але це те, що повинно бути прикладом для всієї країни, оскільки технічна освіта, технічні музеї, вони є візитною карткою багатьох відомих країн. Ми започаткували трохи інший підхід, пов'язаний з тим, що це повинно бути музей під відкритим небом. І я вважаю, що він буде дуже цікавий не тільки для Харкова, а і, безумовно, для всіх, хто мешкає і всіх, хто буде відвідувати наше місто. Як розробляють сонячні дерева та як вони працюють, деталі дивіться у наступних випусках новин. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 19-й годині.